Тереня. Вітаємо наших конкурсантів-глядачів на 6-му гітарно-вокальному конкурсі «Гітар-фест». Незважаючи на складні ситуації, ми граємо і співаємо. Пишуться і виконуються нові пісні, виконується інструментальна класика і сучасність. Сьогодні на сцені ПДМ ви побачите і почуєте лауреатів цьогорічного конкурсу. Відчуєте їхнє натхнення і оціните виконання самі для себе. Сподіваємось, отримаєте задоволення від почутого і побаченого. Гітарно-вокальний конкурс був, є і буде. Гала-концерт розпочинається. Успіхів, вдачі і натхнення нашим конкурсантам! Першим на нашу сцену запрошуємо Дмитра Філіпчука, школа за число 15, з композицією «Bill Wizard, Use Me». Марія з музичної школи номер 1 ім'я Лисенка з аргентинською мелодією Марія Луїза Аніда. Ярослав та токар Антон з школи 28 та школи 25 з композицією «Темпест».
А далі виступить Чоботарєва Катерина «Зош номер 11» з композицією «Останній бій». Семенюк Діана з гімназії «Гармонія» з композицією «Перечуття». Thank you.
далі на нашу сцену вийде Усенка Вікторія, Одимчук Тетяна і Вербицький Євген з зразкової студії естрадної пісні «Карамельки» з композицією «Чашка чаю» і «Ніколи не пізно». Анастасія з Рівненської музичної училища з композицією «Пообіцяй мені».
Скільки можна лити, скільки можна бавити слова, вони ж не діти. Між бетонні плити проливається, кричить трава, я жива. Дайте їй руку, відступіть і світла, дай поводи. Я ж бачила, я зрозуміла, знаю, все навпаки, усе не так навіть ти. Ти обіцяй мені, обіцяй мені, що завжди орятиму світло в твоєму вікні. Зараз вимкнуть воду, і я знов не встигну змити гріх, вчорашній гріх. Він мою свободу розітне навпівшбурно до ніг, до твоїх ніг. Це світ речей, а речі хворі. Вже тут, у тому горі, ти на голосні. Ти на голосні. Обіцяй мені, обіцяй мені, що завжди орятиму світло в твоєму вікні. Обіцяй мені, хай навіть не збудеться. Далі виступить Алексюк Анастасія з Міжнародного економічного гуманітарного університету імені академіка Степана Демянчука з композицією «Різдвяна». Thank you.
гірці. Ми йшли щедрувати на хутір до діда. Зараз на нашій сцені виступить Квачук Дарина та Сидорчук Анна, школи 28-19, з композицією «The Pretty Reckless». Thank you.
А зараз настав час запросити на цю сцену представницю журі нашого конкурсу. Вона керує клубом «Музика мрій» Ольга Кондратенко. Тож, члени журі продовжують естафету. Колись на початку оцієї проблеми, оцієї біди, оцього карантину, мені почалась одна пісня, і така була лірика, не скажу про яке місто, там була така лірика, парк, карантин в місті, ну кайф натуральний. І це мене дуже збісило, і був ескіз однієї пісні, і я її тоді і доробив, і заспівав. Ну давай, по
політаємо разом, щоб розвіяти сум і печаль. Ілюзорно реального часу, нереально правдиво зеркало. Ну давай, як колись, щоб не знали, щоб не вірилось навіть і нам. Те, що це відбувається за нами, і так легко літається там. Завтра ілюзії зникнуть на догоду мінливим вітрам. Тільки ти хоч у мріях не звикни літати іноді там. У собі може так потрібно, так треба політати мені, тобі політати мені, тобі. А зараз трошки імпровізації, і журі буде майже в повному складі. Запрошую сюди на сцену Ольгу Кондратенко, музику «Мрій», Наталію Мельничук, вона є викладач музичної школи. Наталія, теж запрошую сюди. І також ми нещодавно зустріли тут по князя Володимира, йшла Ольга Яхно. І ми зараз, десь відсотків 50 імпровізації пісні «Сонцепоклонство». Незабаром Новий рік, незабаром весна. Автор пісні Павло Важний, Павло Павелко. Ці мікрофончики звучать. Thank you.
Незважаючи на час, дівчата, дуже дякую. Якраз ті, що треба, залишаються тут на сцені. І зараз я хотів би, щоб і вийшли наші юні ведучі Ангеліна і допомогли, Ангеліна і Домініка, і допомогли нам в одному з самих кращих таких процесів, які відбуваються на конкурсі. Це нагородження. А до цього я хотів би подякувати Війтовичу Богдану Михайловичу. Він на цей раз допоміг нам 7 комплектів шикарніших струн, брілочки, тяги. Дякую вам, Богдан Михайлович. Магазин «Ямаха». Подякайте, будь ласка. І дайте, будь ласка, зверху там нам фанфари, щоб ми нагороджували наших виконавців. За автентичність виконання нагороджується дует Мошняга Ярослав та Токар Антон. Запрошуємо на сцену. Передавай дівчаткам, а дівчатка передає. За оригінальність візуального ряду нагороджується Філіпчук Дмитро. За сценічну культуру зразкова студія естрадної пісні «Карамельки». За виконання твору місцевого автора нагороджується Аліксіюк Анастасія. Це відзнаки в номінаціях. А тепер наші лауреати. Диплом лауреата 3-го ступеня нагороджується Мельник Ангеліна у номінації інструментальні композиції соло. Диплом лауреата 3-го ступеня нагороджується Чеботарьова Катерина у номінації інструментальні композиції соло. Диплом 2-го ступеня нагороджується Семенюк Діана. Диплом лауреата 2-го ступеня нагороджується Куликовська Марія. Диплом лауреата 2-го ступеня нагороджується Мошняга Ярослав Токар Антон у номінації інструментальні композиції дует. Диплом лауреата 2-го ступеня нагороджується Алексіюк Анастасія у номінації гітара та вокал соло. Диплом лауреата 2-го ступеня нагороджується Квачук Дарина та Сидорчук Анна у номінації гітара та вокал дует. Диплом лауреата 1-го ступеня нагороджується Філічук Дмитро у номінації інструментальні композиції дует. Диплом лауреата 1-го ступеня нагороджується зразкова студія естрадної пісні «Карамельки» у номінації «Гітара та вокал» – авторська пісня. І диплом лауреата 1-го ступеня нагороджується Смаль Анастасія у номінації «Гітара та вокал» – соло. І на сам кінець я хотів би подякувати всім тим, хто допомагав нам у створенні цього конкурсу фестивалю. Вдячні, що відгукнулись у цей складний, скажімо так, непростий, феєрично непростий час. І прийшли з своїми відеолистами до нашого палацу. Оргкомітет на чолі з Перешевською Іриною Олександрівною вдячне всім за роботу. І я теж саме дякую. Будьте здорові!